Ось така маленька вода може наробити великої біди. Нещодавно в цьому могли переконатися жителі села Приборжавське, що на Іршавщині. Складно повірити, але саме цей потічок мочарний 11 червня зніс 4 мости та затопив більше 40 дворогосподарств. Кадри, залиті у мережу, просто вражають. Відвідавши вулицю за кілька днів, все ще бачимо наслідки. Подекуди видно частини асфальту, який шматками несла вода. Біля одного з обійств бачимо залишки залізної переправи. А що, це той місток, який був, це так знесло? Дірами було, то п'юниця була вода. То крахота була. То це до колін була вода. Пані Надія з жахом згадує, як поверталася додому того дня. Вулицею неможливо було йти, довелося обходити. Те, що застала на обійсті, каже, не забуде ніколи. Дитина носить з Ужгорода, прийшла моя донька з дитинкою. Так ся напудив, що так і не хоче ту й бити. Я тут їх додому. Внук ваш? Да. Кажу, Ванька, кажу, пойду, бабу. Кутик великий, кажу. То страхота була. Дашу штук. Свині плавали. Зійшла. Все, чоловік був вдома. Аби накоїти такого лиха, стихії знадобилося кілька хвилин, згадує пан Михайло. То буквально за 5 хвилин. За 5 хвилин. На? Прийшла одна волна, далі друга волна прийшла і все буквально затопило. Постраждалі кажуть, що в дворі вода була до коліна, підвальні приміщення, комори, прибудови для утримання худоби. Все це було у воді. Нанесений на мул вичищали кілька днів. Ото вже люди повозили на мул. І звідси там не було, з тої сторони. Наразі люди потрохи відходять від стихії, але страх мене ще не скоро. Адже невідомо, якою буде погода надалі. Тим паче, що мочарний свій крутий норов показує не вперше. Було 2005 року. Яка повінь була, а тепер 15 років, 20-го. Тепер в селі створена комісія, яка фіксує обсяг нанесених збитків, а вони чималі. Близько 40 дворогосподарств, які постраждали, це і майно, і посіви, огороднина, присадибні ділянки постраждали, постраждала комунальна дорога. І в селі, яка зруйнована, там на ділянці близько 2 кілометрів було зруйновано асфальтне покриття. Також пошкоджена берегова лінія на річці Мочарний. Далі всю інформацію відправлять на розгляд керівництва району та області, де й вирішуватимуть питання компенсацій та реконструкцій.